Однорукі бандити беззаперечне зло, з ним борються руками, а не поборють. Правоохоронці, влада, громадськість – усі стомилися і вирішили узаконити ігроманію. Хмельницький стане українським Лас-Вегасом. Що місто процвітатиме від грального бізнесу, городяни не вірять. Кажуть, Хмельницькому до Лас-Вегаса, як до неба рачки. Нашому Хмельницькому ще далеко до Лас-Вегаса. Тому що зарплати дуже мінімальні, а ціни дуже великі. Це дуже якісь голосні заяви на рахунок Лас-Вегаса. У нас тут це якийсь нонсенс. Тому що, що вони там нас можуть вирішити насправді? Та грайний бізнес їх кришують просто-напросто, і все-таки в нашому місті є ці дані автомати і все остальне, і так воно і далі процвітає. Єдиним розв'язанням наболілої проблеми вважають узаконення ігроманії. Припускають, користь з того буде, принаймні, економічна. Якщо дивитися з економічної точки зору, з громадської точки зору, можливо, якісь, якщо б ці надходження йшли на користь Хмельницька, то, мабуть, що під пильним наглядом хай би розвивалося, тільки щоб не тягнуло за собою якусь злочинність велику. Щоб це не було прикриттям, знаєте, просто гральний бізнес. А ще городяни побоюються, що легалізація казино призведе до масового психозу. Я вже в такому віці, що я вже такого боюся, тому що деградують люди, які вже починають хворіти на цю хворобу. Це взагалі страшно подумати, що це може перетворитися така спокійна зона, як Хмельницька область. Словом, першоквітневу байку, вигадану нами для сміху, хмельничани сприйняли досить серйозно. Ви знаєте, що сьогодні за день? Сьогодні? Ну, 1 квітня, певно. То зі святом. І вас теж. Дякую, дякую. Ми вас розвели. Дякую. Зі святом. В народі кажуть, у кожному жарті є лише частка жарту з 1 квітня. Оксана Чушкіна, Михайло Габрух для інформаційного випуску.